Традиційний турнір у відкритій першості міста з настільного тенісу серед чоловіків і жінок пам'яті Ярослава Барнича проходив протягом 2 днів у приміщенні фізкультурно-спортивного клубу «Нафтохімік». Як наголосив ініціатор його проведення Іван Темчишин, уже 3-й рік його проводять як рейтингований в Україні, а їх не так багато. Уже 3-й рік підряд ми робимо його рейтингованим в Україні. Люди почали приїжджати масово на такі турніри, тому що рейтингованих турнірів у нас в Україні дуже мало. І людям подобається такий вид спорту, як теніс. Їх цікавить місто наше Калуші, бо команда Калузька виступає в першій лізі в цьому році. Тому люди з задоволенням приїжджають сюди до нас. До змагань допускаються усі охочі, як професіонали, так і любителі настільного тенісу. Цьогоріч до Калуша з'їхалися поціновувачі цього виду спорту з Хмельницької, Львівської і, звичайно, Івано-Франківської областей. Всього у 9-му турнірі взяли участь 500 жінок і чоловіків. Розділено на 2 категорії – до 30 років і після 30 і старші. Є спортсмени з Коломиї, з Долини, з Снятина, з Хмельницького, зі Львова. Також з Калуша багато спортсменів приймає участь. Неодноразовий чемпіон Івано-Франківської області та призер України з настільного тенісу серед інвалідів Ярослав Барнич, пам'яті якого присвячений турнір, є прикладом для кожного з нас, як йти до своєї мети, не падати духом за будь-яких обставин. Він ще в дитинстві переніс 21 операцію із пересадки шкіри, яка обгоріла під час пожежі. Та незважаючи на це, Ярослав Барнич грав у футбол, навчився професійно тримати тенісну ракетку, зумів перемагати у змаганнях різного рівня та ще й стати хорошим тренером. Похресниця Ярослава Барнича все своє життя захоплюється ним і з задоволенням бере участь у відкритті кожного турніру. Завдяки йому можна зрозуміти і зробити висновок, що така людина, скільки пережила в своєму житті, не втрачала ні сили духу, ні волі, ні зусиль і прожила це життя дуже достойно. Він помер на 51-му році життя, сам з 51-го року, але я вважаю, що прожив він достойне життя. І от коли, рахуйте, як давно він помер, а тим не менше, пам'ять про нього жива. Участь в турнірі, бачу, є дуже багато присутніх. Дуже хотілося б, щоб це продовжувалося, тому що така пам'ять буде жити і надалі, якщо такі турніри будуть організовані. Тому дуже дякую організаторам. І від всієї сім'ї хочеться побажати, щоб це було і надалі. Щодо того, чи варто займатися настільним тенісом, то і учасники турніру, і тренери вважають, що цей вид спорту допомагає боротися з проблемами, вчить вирішувати їх обдумано, додає наснаги в житті. У цьому впевнений майстер спорту міжнародного класу, учасник цьогорічного турніру у Калуші Василь Петрунів, який, до речі, торік брав участь у міжнародних змаганнях в Японії, а нині готується до Паралімпійських ігор. А тренер фізкультурно-спортивного клубу «Нафтохімік» Іван Темчишин повідомив, що в Калуші діє кілька груп з настільного тенісу. Є група здоров'я, ветерани, які займаються настільним тенісом, є дитяча група, в якій тренуються дітки і виступають на чемпіонаті України. І ми запрошуємо всіх спортсменів, які ще не долучилися до цього виду спорту, займатися таким видом спорту, як теніс. Дуже класний вид спорту – настільний теніс. Він розвиває фізіологію, психологію, настрій, дух по життю. Тому що життя – якби боротьба постійна, кожен день боротьба. Так само і ти в настільному тенісі виявляєш свою боротьбу, як можна боротися з проблемами, обдумуючи логічно, нелогічно, випадковістю. Він дає наснаги в житті. За результатами 9-го турніру з настільного тенісу пам'яті Ярослава Барнича у молодшій категорії до 30 років перше місце виборов Любомир Шешурак з Тисмениці, 2-е місце у Олександра Ткачука з Івано-Франківська, 3-й здобув Сергій Максимів з Тисмениці. У категорії 30 років і старші перемогу здобув Віталій Савчук з Тисмениці, на 2-му місці калушанин Іван Темчишин, 3-ю сходинку посів Василь Петрунів з Тисмениці. Переможці та призери турніру нагороджені грамотами, медалями, кубками і грошовими преміями.